Місто майбутнього архітектори, фіналісти конкурсу «Стіл Фрідом 2018» презентували маріупольцям проекти соціального житла. Цього року п'ятий ювілейний конкурс став особливим. На одному майданчику він об'єднав талановитих студентів та молодих архітекторів-практиків. Умови конкурсу «Стіл Фрідом» дають авторам проєктів великий простір для творчості, розповідає архітектор з Києва Микита Білокопитов. Головне, щоб майбутній будинок мав сталевий каркас і був швидко зібраний у будь-яку пору року. Хлопець ділиться спогадами про свій шлях до майбутньої професії. Я після школи почав задаватися питанням, що ж мені робити в житті. І якось, коли я дізнався про професію архітектор, вже в свідомому віці, коли я сам обрав, я зрозумів, що це моє. Я пішов туди. Спробував свої сили і, в принципі, мені дуже сподобалось. Основна ідея проєкту конкурсантки з Києва Мар'яни Мельничук – зробити сучасне, доступне та комфортне соціальне житло. Згідно конкурсу ми підготували проєкт соціального житла, який буде задовільняти максимально потреби жителів безпосереднього комплексу. Він є дуже комфортним, він є дуже сучасним. Ми використали основні тенденції в плануваннях квартир. Киянин Дмитро уже не вперше бере участь у конкурсі «Стіл Фрідом». Хлопець упевнений, у Маріуполі за підтримки європейських донорів проект соціального житла реалізується швидко. Цього року архітектор надихався у скандинавських майстрів. Ми бачимо щось схоже в скандинавських країнах. Нове пространство, більш комфортне, більш уютне для людей, яке буде включати і публічне розвитке пространство, відсутнє там тих же парковок. Да. Розробку проєктної документації для переможця конкурсу профінансує група «Метінвест». Міський голова Вадим Бойченко впевнений, презентовані проєкти соціального житла нові маріупольці обов'язково оцінять. Я вірю в ваші проєкти. Вірю в те, що ці картинки, які ляжуть в робочу документацію, стануть реальними проєктами. Ви будете крутими архітекторами, які построїли перше реальне соціальне жильє для нових маріупольців. Для молодих архітекторів провели історичну 3D-екскурсію містом. Свої розробки фіналісти «Стіл Фрідом» на розсуд журі представили у виставковому центрі імені Куінджі. Усі учасники конкурсу отримали пам'ятні призи від міста та групи «Метінвест». Євген Горб, Євген Ткаченко, інформаційна програма «Дзеркало».